У Ріо-де-Жанейро сьогодні розпочнеться знаменитий карнавал. На вулицях міста, якими пройдуть яскраві процесії, закінчуються останні приготування. Самі учасники на фінальних репетиціях. Традиційно головними дійовими особами на святі стануть найавторитетніші школи самби з усієї Бразилії. Попри те, що вже третій рік поспіль організатори стикаються зі значним скороченням державного фінансування, глядачам обіцяють, як завжди, незабутні враження. Подивитися феєричні танцювальні шоу в Ріо можна до 9 березня.